де вона? Тут на верху слово, так? Да? Головне зновити лінію, це як ми там ловили, поняв? І вже тут. О, тут тяжело крутиться. Так, ну тут ж. Воно ще дуже різко це завертає, поняв? Треба акуратно все. Я його засильно забернув. Так, якщо засильно, то погано. Це на місці не крутиться. Лево дуже багато, бачите, до фішки. Да. Лево дати вперед.